Національний банк України самостійно, як завжди, без будь-яких консультацій, прийняв рішення про закриття міжбанківського валютного ринку, що точно не додає стабільності національній грошовій одиниці, за яку відповідає Національний банк. І ця ситуація має дуже складний і негативний вплив в цілому на економіку країни. Ситуація з розбалансованістю як фінансової системи, так і курсу національної грошової одиниці. З самого ранку ми проводили декілька нарад для того, щоб з'ясувати, що відбувається взагалі на міжбанківському валютному ринку, який контролюється Національним банком, і які тенденції. Ну, я би почав, напевно, з загального обсягу валюти. За 9 місяців останніх на фінансовому ринку країни було продано 51,5 мільярдів доларів США. Це майже десятикратна сума по відношенню до всього обсягу золотовалютних резервів. Тобто ринок наповнений доларами. Щоденно з відкритих джерел я перевірив загальний обсяг купівлі-продажу іноземної валюти, який здійснюється банками і контролюється Національним банком, в середньому від 100 до 170 мільйонів доларів США. Це означає, що валюта є в країні. І це означає, що частина валюти купувалась і купується з метою проведення спекулятивних операцій. З тією метою, щоб купити по нижчому курсу, а потім продати по вищому курсу. Ми неодноразово радили нашим колегам з Національного банку взяти ситуацію під жорсткий контроль. Для того, щоб не виганяли валюту за кордон по так званим імпортним контрактам, начебто під придбання товарів, а потім ці товари ні через 30, ні 60, ні через 90 днів не приходять і валюту тримають за межами країни, щоб дочекатися вищого курсу. Який ми зараз бачимо план дій з боку уряду? Це те, що в межах компетенції Кабінету міністрів. Тому що для нас, що означає для нас курс? Як для уряду? Це б'є по бюджету, це б'є по цінам, це б'є по вартості продуктів харчування, це б'є по ціні бензину. Тобто це б'є в цілому по всій економіці країни і створює погані інфляційні очікування та й погану реальність. Ми вбачаємо за необхідне зараз зробити декілька кроків, які в компетенції уряду. Перше, я публічно звертаюсь до наших колег по парламенту. Ми просили позачергове засідання Верховної Ради України. Весь пакет законів, який потрібний для отримання фінансової допомоги Міжнародного валютного фонду, яка піде в золотовалютні резерви країни, частина, наповнить валютний ринок, дасть можливість збити паніку і повернути курс до збалансованого, весь цей пакет вже знаходиться в парламенті. Ми провели консультації з усіма фракціями коаліції, за виключенням найбільшої фракції, ми очікуємо на ці консультації, щодо прийняття законопроєктів.
відзначаю, що значних розбіжностей при розгляді цих законопроєктів між урядом і фракціями не було. Тому прошу парламентську коаліцію невідкладно зібратись на позачергове засідання парламенту з метою прийняття необхідних законів та розгляду питання про стабілізацію фінансової системи країни. Ми зараз з міністром фінансів, якщо уряд не заперечує, поїдемо до президента України з тією метою, щоб президент запросив голову Національного банку і щоб ми почули реальну картину безпосередньо з перших уст керівника Національного банку, які заходи вживаються і що треба з боку уряду, щоб допомогти Національному банку стабілізувати ситуацію і відновити довіру до банківської системи українців. Чіткі, зрозумілі кроки для того, щоб люди перестали знімати депозити, для того, щоб збити спекулятивну хвилю, яка є сьогодні в країні, експортери, щоб повернули валюту, яку вони тримають за кордоном, і не дати можливості імпортерам по лівим контрактам виганяти валюту за кордон і чекати підвищення курсу.